Урок толерантності в 4 класі розпочали з перегляду мультфільму про хлопчика Дмитрика, який не бігає, не стрибає і не може ходити. Його дражнять діти і бояться батьки. Висновок, який мають зробити учні з аніме, каже вчитель логопед Марина Лисак, цуратися дружби з такими дітьми, як Дмитрик, не треба. Метою проведення уроків толерантності є поширення інформації про те, що всі ми різні, про прийняття різноманітності в суспільстві, про те, що наші особливості, вони не відрізняють нас, а вони навпаки, нас всіх об'єднують. Марина Лисак додає, толерантності треба навчати змалку, інакше суспільна думка про особливих людей не зміниться. А змінювати її треба, вважає психолог школи Надія Конишева. Ми працюємо над тим, щоб в них не було комплексів. Кожна дитина особлива, і незалежно, чи це дитина нормотипова, чи це дитина особливими освітніми потребами, вони всі рівні, і вони це розуміють. Заступник директора школи Оксана Комочкова розповідає, розуміння було не завжди. Каже, коли в 17-му році відкривали класи з інклюзивним навчанням, частина батьків була проти. Питання виникали, але розумний і грамотний вчитель побудував свою роботу таким чином, щоб ці питання зникли. Заступник директора показує ресурсну кімнату з приладдям для навчання в ігровій формі, розвитку дрібної моторики та відпочинку учнів. У школі навчається 25 дітей з особливими освітніми потребами. Це є і затримка психічного розвитку, і інтелектуальні порушення, і ДЦП. Із учнями з особливими освітніми потребами працюють дефектолог, логопед, практичні психологи і реабілітолог. Діти працюють, і в багатьох рефлексія покращується, вже видно. У нас, відповідно до висновки ЄРЦ, є прописана кількість годин програми, які ми повинні проводити з дітьми. За 3 роки, говорить заступниця директора, жодного випадку нетолерантного ставлення до учнів з особливими освітніми потребами в школі не було. Випадки булінгу, то ми наразі в нас таких випадків не було. 2-й рік у звичайному класі Хмельницького НВК №5 навчається Поліна Коломієць, дівчинка з особливими освітніми потребами. Вона, розповідає мама Олена, від народження не чує і має затримки в мовленні. Та вживлений кохлеарний імплант дає можливість не відставати в навчанні і мати друзів. Жінка додає, коли донька вступала до школи, деякі батьки були проти, щоб Поліна навчалася з їхніми дітьми. Деякі батьки насторожено ставилися до процесу інклюзії, формування інклюзії в класі. Відсутність інформації про те, що ці люди теж люди, викликає острах людей. Але чим більше ми будемо показувати, що ми всі різні, але рівні, тим менше буде цих острахів. 5-річний Роман Мещишин, розповідає його мама Наталя, має особливі освітні потреби. ДЦП – атактична форма та сенсорно-нервальна приглуховатість на 2 вушка 3-го ступеня. Наталя 3-й рік водить Романа в дитячий садок і каже, за 3 роки хлопчик навчився самостійно ходити і спілкуватися з дітьми. Да, зразу було лячно. Я думаю, його можу навчити будь-яких навиків, але соціалізація між дітками і ровесниками його – це невід'ємна частина. Мама хлопчика каже, в садку до сина ставляться добре, і Роман з радістю його відвідує. Він досить щасливий, повертається з садочка. Він пояснює, що він сьогодні з дітками грався, він сьогодні загортав листя, він сьогодні ліпив аплікації. Та, каже, не сумнівається, що так буде і в школі. Ні, я спокійна. Він такий мій супергерой і рушійна сила. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.